Власне, в чому полягає легенда? Кажуть, що старші люди аж по сьогоднішній день ходять, ці камні називають церквами. Ну, очевидно, що колись, можливо, наші прадавні праслов'яни, ті люди, які жили тут, може, не знаю, там десятки тисяч років тому, не знали, що вірити, та знаходили камінь, дивилися, на що він подібний, може так, робили якусь доробку і робили з цього для себе таку віру. Можливо, колись огнепоклонники кажуть, що робили тут таке сходження, йшли з вогнем, несли, і що там на вухатому камінні навіть є таке місце, куди, можливо, цей вогонь ставили. Отже, ми бачимо якраз цей шлях, і ми по ньому якраз піднімаємося. Отак ми йдемо. І отак будемо йти аж от на той вухатий камінь. Взагалі, тут так каміння розташовані, ну вони унікальні. Насправді хочеться вийти на гору цих камінь і поспівати. Ну, що я буду, в принципі, зараз робити. Але ну, і ці легенди, ну, можна до них скептично ставитись. Але мені здається, в цьому щось є. Приїжджайте в Карпати і просто відчувайте самі. Кожен сам, що відчує, так і воно і є.